Якщо ви не ходите до священника або до психіатра, сходіть на DocuDays, вам там допоможуть. Допоможуть зрозуміти, чому ви так погано живете. Допоможуть зрозуміти, як цього можна позбутися. Допоможуть побачити людей, які це вже роблять, і допоможуть з'ясувати, чому ви цього не робите. Це... Чудовий діагноз в нашій країни, які ставлять не політологи, не журналісти, а люди, які бачать набагато краще, я б сказав набагато глибше режисери. І ви побачите там багато речей. Наприклад, дуже просту річ, яка є на постері до десь: режиму немає, є лише ваша бездіяльність.